тут є папка документів. Після відповідальності не скажу. Ви маєте переважне право звернутися і звернення, так, до створення і так далі. Про ту ситуацію, яку ви зараз відповідає, знаєте вже давно, там є свої. Ну, вже за 17-го року. 17-го року. Читає на статті, і там є багато інформації, так? Є процес, в якому задіяна міська рада, задіяний відповідальний. Так. Міція, для якого, що вона дасть? Ну, можливо, не помиляє міська, можливо, виконавчі виклики, а ти виклика, може, щось не зрозуміло. Просто, оскільки я знаю, що апаратом... Так, апаратом міської ради, там вже було зробове стеження, всі реалітарі, що ви, власне, передаєте інформацію на рахунок того, що зараз місце виклика. Зараз є чітко рішення суду. Так. Не встановлено. Комісія, що ви там є рішення суду? Є рішення суду. Комісія, для чого ви не знаєте рішення суду? Вона є там, у вас немає. Там не зробило виконавчі суди. Звільнення самовідно земельні. Вони не розуміють, що розбирати. Вони такої, що Сергій Аркадійович, а ж як звільняти земельну ділянку, якщо там викопано озеро? От, наприклад, да, я б теж не зрозуміла, знести огорожу то одно, а якщо викопано озеро, то що робити? Самовільно зайнята, то мова, я так розумію, де про огорожу. То одно, озеро, то одно, друга справа, так? Це на самовільно занятій земельній ділянці викопано озеро і обнесено огорожею. Михайло, я вас прошу, це є вулиця Лермонтова, там є озеро. Я рішення суду, де має займатися виконавча, комісія має рекомендаційний характер, який, якщо рішення суду є і комісія буде рішення, ну, який вищий? Михайло, виконавча не розуміє, що треба розібрати. Або суддя написав неправильно, вони не розуміють, що треба розібрати. Я звідав того, що юридична комісія має бути, а не земельна реформа. А що на рішення суду, яка комісія може мати? Ну, ви... Вона просто виконує сили. На яка комісія може бути на то рішення? Що ви диктати? Через годину тоді давайте до вас перемішаємося. Але ні юридичний відділ, що зробити для того, що... Ви більше знаєте. Я вже знаю, я вже маю факт. Я вам можу від цього знайомити фільмо. Просто розумієте, такі кроки ми фінська. Так само і я можу заплатити вулицю, поставити там басейн, наприклад, і хай приїхати далеко. Ну я ж курс, я обізна, нам треба обізну. Ну не виконується. А вони вже закрили, вони сказали, що вони все, що могли, зробили, вони закрили провадження. Хто в нас виконавчу службу і до них звертатися, що... Управління юстиції в області і, відповідно, Міністерство юстиції. Треба звертатися до депутатських запитів, що виноградівка, як не виконує свої виконання в області. Є рішення суду, вони не виконують. Може би звернулася краще міська рада, як юридичний... А можна виносити на сесію? Да, от, комісію, до речі, можна прийняти на комісію, ну от зараз обговорити питання.